Ремонт вийде космос. Так нам написали під відео, де я виставляв ось цей гідроциліндр в розібраному стані. Ви бачите, цей гідроциліндр вже готовий, пофарбований. Ремонт такого циліндра стартує від 8 тисяч гривень, залежно від того, що з ним. Якщо це просто заміна там ущільнень, буде одна ціна. Якщо це заміна штока, буде зовсім інша ціна. Буває таке, що і корпус потрібно міняти. Ну, а новий такий циліндр коштує, знаєте скільки? Можете загуглити. Жатка John Deere 85 тисяч гривень. От вам і космос. Вирішуйте, ремонтувати чи купувати нове.